Ким хочеш бути, хлопчику, в житті? Максим Рильський. Серйозний, як усі коти горошки, ти на питання це подумав трошки і відповів: людиною, дитя, благословляючи твоє життя, у трудну виряджаючи дорогу, яку пораду чи пересторогу я кращу дам, ніж дав собі ти сам. Будь вірним слову, що усім словам і з ним одним ніколи не зрівняться. Хай веселять тебе любов і праця, хай дружби непогасної крило гірке від тебе відганяє зло. І хай у час останній свій про сина спокійно я подумаю. Людина.